8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 7 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти вели вогонь із гранатометів та кулеметів. Найгарячіше було поблизу Новотошківського на Луганщині. Окрім гранатометів, найманці застосували БМП. Сьогодні ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу Старого Айдару, також на Луганщині. За даними розвідки, минулої доби знищено 2 бойовиків, ще 2 поранено. Президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Ангела Меркель засудили влаштовані на окупованій частині Донбасу псевдовибори. Лідери ЄС виступили зі спільною заявою після зустрічі у Парижі напередодні. Макрон і Меркель наголосили, незаконні вибори суперечать мінським домовленостям і декларації глав держав Нормандської четвірки, серед яких і Росія. Проведення фейкових виборів засудили і у НАТО. В альянсі вкотре наголосили, що підтримують суверенітет і територіальну цілість України, закликали Росію вивести свої війська з окупованих районів та припинити всіляку підтримку проросійських бойовиків. З критичною заявою також виступив спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Так званим республікам немає місця у Мінських угодах. Вони є нелегітимними органами, які існують за військові підтримки Росії, зазначив дипломат. 75 військових, зокрема й 20 генералів Збройних сил України, покарали за вибухи, що сталися на складах боєприпасів за останні 3 роки. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак. І зазначив, що після звільнення і розслідувань вакантні посади обіймати ніхто не поспішає. Адже забезпечити надійну охорону арсеналу можливо лише за умови достатнього фінансування. Наразі ж не вистачає ані грошей, ані кадрів. Громадянин Білорусі намагався вивезти з України старовинні видання Святого Письма. Біблію та Псалом 118, датовані 1891 роком, прикордонники виявили у багажнику. Знахідку вилучили, наразі проводять експертизу, щоб визначити культурну та історичну цінність цих книг. Вода тече по стінах, грибок у класах. Такий вигляд має школа в містечку Маневичі на Волині після дощів. Чому освітній заклад беззахисний перед стихією? Про це далі. У Маневичах учні змушені ходити в школу без даху. Тут навчається майже 800 дітей. Ще влітку почали робити ремонт покрівлі, але досі не закінчили. Під час дощу в закладі справжній потоп. Вода тече зі стелі на останньому поверсі, затоплює класи й меблі. Оце в нас теж така ситуація, що скільки днів дощами. Має реально щось, вода все одно капає. Школа й досі оговтується після жовтневих злив. Затопило кілька кабінетів на верхньому поверсі. У цьому класі більш як тиждень тому дошку омивав водоспад зі стелі. Тепер стіни вкриті пліснявою. У класі сиро та важко дихати. Батьки та вчителі дати раду потопу не можуть. Починалося трішки затоплення. Ну а зараз вже дійшли до того, що актовий зал не придатний для роботи. Вже потім після того, як пішли дощі активно, то вже нічого не можна було зробити. А ось спортзал. Зі стелі вода ще й досі капає. По стінах розповзається цвіль. В актовій залі паркет взагалі розбух і пішов тріщинами. Вода заливає електрощиток. Батьки бояться відпускати дітей на заняття. Є проблеми з сирістю, є проблеми з тим, що це страшна небезпека для дітей. В першу чергу для їхнього навчання. І ми будемо старатися і пробувати просити, щоб нашим діткам ще продовжили канікули, доки не покращаться умови для навчання. За ремонт старого даху взялися за кілька тижнів до початку навчального року. Наняли підрядників. Частину покрівлі зробили, залили бетоном. Батьки кажуть, утеплювачі клали просто на мокру поверхню. Там заведуться грибкові елементи, які будуть розповсюджуватися і будуть руйнувати безпосередньо конструкції, які вже до цього там 30 чи 40 років лежали. Батьки вважають, що потоп у школі через зволікання місцевої влади і підрядника. Чиновники проблеми не визнають. Кажуть, дах відремонтують у заплановані терміни. А наслідки в затопленій школі ліквідує підрядник власним коштом. От сьогодні протік там дах, там 3 класні кімнати протікло. Це проблема. Ну це досить велика проблема. Але підрядник каже, я все, тільки ми перекриваємо, я зразу стаю і це все зроблю. Якщо підрядник це не зробить, то ми йому не заплатимо. Тим більше тендер виграний на більше як 10 мільйонів гривень. Усі роботи будівельники планують завершити в наступному році. Як до того часу вчитися дітям, не знає ніхто. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Волинська область.
Турецькі ЗМІ оприлюднили аудіозапис, на якому чути останні слова саудівського журналіста Джамаля Хашокджі. Чоловік вигукує, що задихається, і просить зняти з його голови пакет. За версією турецької сторони, Хашокджі задушили пластиковим пакетом, він помер за 7 хвилин. Потім тіло розчленували та вивезли за межі дипустанови. Нагадаю, Джамаль Хашокджі зник 2 жовтня після того, як зайшов до посольства Саудівської Аравії у Стамбулі. Північна та Південна Кореї почали знесення прикордонних постів. Раніше від лінії розмежування відвели військових і техніку. Такі кроки передбачає угода, яку минулого місяця уклали військові обох країн. Згідно з документом, на початковому етапі кожна зі сторін має демонтувати по 10 прикордонних постів у демілітаризованій зоні. Довгострокова мета – ліквідація всіх постів, яких наразі понад 200. Щонайменше 29 осіб загинули внаслідок лісових пожеж в американському штаті Каліфорнія. І ще понад 200 зникли безвісти. Пожежі на півночі штату не вщухають 5-й день поспіль. Їх уже назвали найбільш руйнівними за всю історію штату. Вогонь охопив майже 45 гектарів лісу. Зруйновано близько 6,5 тисяч будинків. Ще 15 тисяч будівель під загрозою знищення. На місці працюють сотні пожежників. Утім, поки що вдалося локалізувати лише чверть території, охопленої вогнем. Ми вже евакуювали майже 150 тисяч осіб по всьому штату. З них чимало тих, хто через пожежу втратив усе, що мав. Є також певна кількість людей, які зникли безвісти. Ми тісно співпрацюємо з місцевою владою, щоб ідентифікувати їх. Ці пожежі – нова природна аномальність. І, на жаль, усі ці феномени – потеплішання, посуха – лише посилюватимуться. Ці аномальні явища триватимуть щонайменше наступні 10-15 років. Місця в кіно відмежовані ширмою, кабінки для індивідуального співу в караоке і закриті місця у кафе. У Японії набирає популярності сервіс, що дозволяє клієнтам втекти від щоденної метушні і побути на самоті. Що змушує молодь усамітнюватися, розповість Ольга Жидецька. Чи не щотижня 33-річний продавець одягу Масакі Кітатога орендує крихітну комірку. Тут дзеркало, столик і стійка з мікрофоном. Півтори години чоловік відривається наповну, співає для себе. Цілковитій самотності. Тут я можу керувати своїм часом у просторі, який належить тільки мені. І ніхто мене не потурбує. Я концентруюся лише на співі. І таких, як Масакі, дуже багато. Оренда комірок для індивідуального караоке похвилинно розписана на кілька днів уперед. Тренд усамітнення або місцевою мовою хітарисама останнім часом надто поширений у Японії. Зростає її інфраструктура для таких клієнтів. Кінотеатри пропонують відокремлені ширмою місця для перегляду фільмів. Турагенції розробляють маршрути індивідуальних подорожей в безлюдні закутні. Магазини – окремі каси. А кафе принаджують втомлених натовпом відвідувачів спокійно поїсти за відгородженими столиками. Років з 20 я полюбила усамітнюватися, бо так я можу розслабитися, не звертати уваги на інших. Шалений ритм життя, необхідність постійно бути на зв'язку, неможливість викроїти бодай хвилину особисто для себе надто втомлюють нервову систему, кажуть психологи. Попит на можливість усамітнення народжує пропозицію, відповідають маркетологи. Такі послуги дедалі затребуваніші, особливо в нашу епоху соціальних мереж та смартфонів, які дозволяють бути на зв'язку, де б ви не були. Багато людей бажає хоч іноді відпочивати від необхідності, негайно відповідати та спілкуватися. Перевтома від надмірного спілкування, вочевидь, позначається і на демографії японців. Згідно з офіційною статистикою, понад третина жителів країни мешкають самі. І що далі, кількість людей, що мають повноцінні сім'ї з дітьми, неухильно зменшується. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Марафон дружби та миру. Ефіопія та Еритрея уперше провели спільний спортивний захід. Він об'єднав дві країни, що колись запекло ворогували. З 98 по 2000 рік жорстока війна забрала життя 80 тисяч громадян обох країн і розділила багато родин. У липні керівництво держав домовилося відкрити кордони. І 10-кілометровий забіг став справжнім спортивним святом для жителів. Я такий щасливий, що нарешті відкрили кордони. Мій брат повернувся в Ефіопію через 20 років, і ми познайомилися. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.